Сильний стрес і психологічна травма можуть спричиняти психологічні скарги тимчасового або тривалого характеру. В одному зі своїх попередніх відео я розповідала про один із найбільш поширених проявів посттравматичної стресової реакції, а саме порушення сну, і, зокрема, кошмари. Сьогодні я зосереджуюся на явищі, яке називається дисоціація, і яке є однією із реакцій організму на потужний стрес і травматичні події. Дисоціація, так само як і уникнення та притуплення емоцій, розглядається як захисний механізм нашої психіки від сильного емоційного болю. Мета цього відео – допомогти зрозуміти дисоціацію, тому що це явище зазвичай спричиняє страх. Люди не розуміють, що з ними відбувається, і думають, що вони ненормальні чи збожеволіли. Крім того, я дам вам конкретні поради, щоб отримати більший контроль над дисоціативними станами. Отже, що таке дисоціація? Під час травматичної події, яку неможливо уникнути, людина може втекти психологічно, змінивши стан своєї свідомості. Це відбувається несвідомо. У такий спосіб людина справляється з дуже інтенсивними емоціями, блокуючи те, що переживає. Цей стан схожий на те, як поводяться деякі тварини під час нападу, коли вони не в змозі утекти. Вони можуть завмерти, немов впадають у ступор. Люди можуть дисоціювати по-різному. Декому здається, що подія насправді відбувається не з ними, або що вони вийшли за межі свого тіла, спостерігаючи за собою на віддалі, або що ця подія є просто сном. Часто сприйняття часу змінюється. Людині здається, що все навколо відбувається в повільному темпі, або те, що вони бачать, сприймається спотвореним. Іноді людина втрачає здатність відчувати біль, запахи чути або бачити. Цей змінений стан свідомості супроводжується почуттями відстороненості, байдужості та спокою. Дисоціативні стани нагадують гіпнотичний транс, тому що коли ви дисоціюєте, ви немов будуєте стіну навколо того, що відбувається з вами. Цей досвід не реєструється у вашій свідомості, тож ця подія повністю або частково забувається. Це так звана посттравматична амнезія. Дисоціація під час травмуючої події виконує функцію захисту від нестерпного душевного болю. Але якщо вона виникає і продовжує існувати після травми та використовується як спосіб подолання стресу, то тоді вона вже не є корисним та продуктивним механізмом. А саме у такий спосіб людина втрачає контроль над своїм життям. Адже тоді дисоціація – це стратегія уникнення, а надмірне уникнення часто гальмує психологічне зцілення від наслідків травматичних подій. Дисоціація заважає функціонувати в повсякденному житті, а саме працювати, навчатися і підтримувати стосунки з іншими. Людині важко фокусуватися та засвоювати інформацію належним чином, відчувати та адекватно реагувати в різних ситуаціях. Приголомшливі травматичні переживання важко зрозуміти, особливо дітям. Діти мають кращу уяву, і їм легше увійти в гіпнотичний стан або транс, ніж дорослим. Проте кожен може тією чи іншою мірою впасти в транс. Якщо дитина вводить себе в транс під час насильства, жорстокого поводження чи іншої жахливої травматичної ситуації, то, щоб уникнути емоційного болю, вона використовує дисоціацію як стратегію виживання. Якщо травматизація повторюється неодноразово, з часом дитина дізнається, що дисоціація є ефективним способом подолання стресу. Іноді діти використовують свою уяву й уявляють, що всі ці погані речі відбуваються з кимось іншим. Коли щось нагадує дитині про травму, вона дисоціює, щоб впоратись з інтенсивними емоціями. Оскільки дитина дізнається, що дисоціація є ефективною стратегією виживання, вона буде дисоціювати щоразу,
коли стається щось неприємне. Ця реакція поступово поширюється на всі повсякденні ситуації і все більше впливає на щоденне життя, навіть якщо людина вже не перебуває в небезпеці. Подібні процеси можуть відбуватися і в травмованих дорослих. Є різні форми дисоціації. Наприклад, якщо людина їде в сильно переповненому автобусі, дисоціація – це нормальний і здоровий спосіб створення та розширення власного простору. З іншого боку, наслідком дисоціації можуть бути серйозні проблеми з пам'яттю. Наприклад, якщо ви регулярно втрачаєте відчуття часу, не пам'ятаючи, що робили впродовж певних відрізків часу. Або якщо ви виявляєте докази того, що ви щось зробили або десь були, але не пам'ятаєте про це. Буває і так, що люди перестають відчувати фізичний біль. Це так звана соматоформна дисоціація. Те, що відбувається з вами на фізичному рівні, ви не відчуваєте. Цей фізичний досвід немов утримується окремо, чи то відмежовується у вашій свідомості. Це все зовсім інші види дисоціації, ніж поринути у думки в автобусі. До того ж, у багатьох людей виникають проблеми з пам'яттю, коли вони, приміром, перебувають у стані стресу або депресії. Тоді вас переповнюють турботи та негативні думки, і ви перебуваєте у своєму світі. Люди, що страждають на дисоціацію, також часто емоційно занурені в себе. Вони не контактують з довкіллям, здаються холодними і нетовариськими та мають проблеми з пам'яттю та концентрацією уваги. Але якщо їм трішки допомогти, вони зазвичай пригадують те, що сталося. Помірні дисоціативні симптоми є насправді не таким уже й рідкісним явищем. Подивімося на підлітків. Для них цілком нормально те, що вони ще точно не знають, хто вони, що вони відчувають і що їм потрібно, адже вони постійно змінюються і розвиваються. Багато психіатричних розладів включають певні форми дисоціації, такі як розлади харчової поведінки, депресія та тривожні розлади. Дисоціативні симптоми також є невід'ємною частиною посттравматичного стресового розладу, зокрема складного ПТСР. Якщо хтось страждає на важку форму дисоціації, ми ставимо діагноз дисоціативного розладу. Деякі люди, особливо діти, які навчилися використовувати дисоціацію як стратегію виживання, чують голоси у своїй голові. Ці голоси звучать так, ніби хтось інший розмовляє з ними всередині. Іноді вони чують сварку, крики, неприємні коментарі чи команди. Але навіть якщо здається, що це не так, ці голоси насправді належать вам. Вони є віддзеркаленням невирішених внутрішніх конфліктів. Дисоціативні стани або стани емоційного оніміння не виникають самі собою. Є завжди причина їх виникнення. Дисоціаціям щось передує – почуття, думка чи якась подія. Це щось ми називаємо тригером через те, що він викликає емоцію, пов'язану з травмою. Усвідомлення власних тригерів може допомогти краще впоратись з дисоціацією. Тригери можуть надходити зсередини – думки, спогади, емоції, які ми називаємо внутрішніми тригерами, або ззовні. Це зовнішні тригери. Тригерами можуть бути люди, місця, звуки, запахи, повідомлення засобів масової інформації, а також поведінка інших або навіть візит до лікаря. Усі вони не пов'язані з травмою, але в разі непереробленої травми вони активують емоції, флешбеки чи дисоціативні стани. Адже в мозку травмованої людини вони асоціюються з чимось, що нагадує травматичну подію. У міру того, як ми стаємо старшими, ми менш схильні використовувати дисоціацію як стратегію виживання. На це є причини. Основна причина полягає в тому, що дисоціація неефективна в дорослому житті і є проблематичною стратегією. По-перше,
Відмежовуючись від свого середовища, людина втрачає частину важливої інформації про те, що відбувається навколо. Можуть виникнути проблеми комунікації. Наприклад, людина в стані дисоціації не в змозі встановлювати особисті кордони й обстоювати себе. До того ж, оточуючі можуть розчаровуватись або дратуватися, якщо людина здаватиметься несконцентрованою на розмові. Дисоціація може ускладнити навчання, адже брак зосередженості ускладнює цей процес, а також виконання будь-якої роботи. Іншим важливим моментом є те, що люди, які зазнали психологічних травм, і, зокрема, насилля та приниження людської гідності, частіше піддаються повторній травматизації, ніж ті, хто не має такого досвіду. Важливо зазначити, що ці люди цього не очікують і жодним чином не провокують. Однак через дисоціацію вони часто не в змозі звернути увагу на сигнали, які зазвичай насторожують. Наприклад, жінка без травматичного досвіду йде вулицею і бачить чоловіка, який видається їй підозрілим і змушує її відчувати себе незручно. Ця жінка, ймовірно, перетне вулицю і зайде в магазин, щоб захистити себе. А тепер уявіть жінку, яка зазнала травми в минулому, у цій же ситуації. Вона йде вулицею і теж бачить цього підозрілого чоловіка. Але у цей момент вона починає дисоціювати, тому що почуття тривоги асоціюється в її мозку з почуттям тривоги і страху, яке вона пережила в минулому під час травматичної події. Тепер кожен раз, коли вона відчуває страх чи тривогу, вона дисоціює. Уловлюєте сенс? Таким чином, травмована жінка відмежовується від власних почуттів у цій ситуації. Це означає, що вона не реєструє почуттів. Тому що це, можливо, врятувало її в минулому від нестерпних емоцій. Тож вона несвідомо навчилася дисоціювати кожного разу, стикаючись із негативними емоціями. Але в цій ситуації дисоціація небезпечна, оскільки, ігноруючи свої почуття, вона й далі йде вулицею і, можливо, піддає себе невиправданому ризику. Іншими словами, якщо дисоціація стає вашим основним способом подолання стресу, ви втрачаєте значущу інформацію про своє оточення і те, як ви почуваєтесь. Тож ви не завжди можете подбати про свою безпеку. Тому важливо навчитися іншим способам боротьби зі стресом. На початку ви почуватиметесь гірше, тому що ви починаєте все більш і більш відчувати емоції, як позитивні, так і негативні. І ви більше не зможете уникнути кожної ситуації, яка вам не подобається. Але якщо ви будете рідше дисоціювати, ви почуватиметесь краще. Якщо ви страждаєте від дисоціації, то вам потрібна психотерапія. Але за браком такої можливості можна навчитися хоча б зменшити її негативний вплив на ваше життя або краще з нею справлятися. Техніки заземлення – це стратегії, які можна використовувати для виходу з дисоціації, а також для боротьби з нападами паніки та тривоги. Іншими словами, заземлення означає стояти обома ногами на землі і залишатися в моменті, тут і зараз. Є прості і трохи складніші способи боротьби з дисоціацією. Насамперед постарайтеся буквально заземлитися. Встаньте обома ногами на землю і за можливістю босими ногами. Торкніться місця, де ви сидите, або якогось предмета поблизу. Зосередьтеся на тому, що відчуваєте. На тактильних відчуттях, температурі, формі тощо. Підключайте всі органи чуття. Ви також можете звернути увагу на відчуття підлоги під ногами, стільця під сідницями або всього того, чого ви торкаєтесь. Якщо ви помічаєте, що починаєте дисоціювати, встаньте і випийте води. Візьміть у руку кубик льоду або щось із морозильної камери. Наступне. Носіть на зап'ясті тонку гумку, наприклад, канцелярську.
Відтягуйте її і відпускайте, наносячи собі больовий подразник щоразу, коли помічаєте, що втрачаєте зв'язок з оточенням. Інший спосіб. Покладіть руку на живіт. Коли ви дихаєте, помічайте, як рухається ваша рука кожного разу, як ви вдихаєте і видихаєте. Ще один прийом заземлення – це тримати очі розплющеними і уважно стежити за тим, де ви перебуваєте. Що ви бачите? Голосно або в голові підсумуйте по черзі все, що ви бачите. Людина не може бути допитливою і боятися водночас. Є дві хороші вправи, які можна використовувати не тільки під час дисоціації, але й під час панічних атак, нападах тривоги і тривожності загалом. По-перше, це вправа на відчуття або вправа 5-4-3-2-1. Я пояснювала суть цієї вправи в іншому відео. Повторюйте всі 5 кроків знову і знову, поки не досягнете бажаного результату. Крім того, я наполегливо рекомендую вправу «Стиснутий кулак», яка допомагає краще справлятися зі стресом і напругою більш конструктивним способом, ніж дисоціація. Цю вправу ми використовуємо в Нідерландах для стабілізації пацієнтів із посттравматичним стресом. Я вже опублікувала її на своєму каналі. Ця вправа також допомагає знімати напругу загалом та покращити самопочуття. Щоб здобути найкращі результати, вам доведеться практикуватися регулярно. І нарешті використовуйте афірмації. Запишіть для себе і перечитуйте їх регулярно або проговорюйте в голові такі твердження. Я не божевільна. Мій душевний біль не триватиме вічно. Найгірше в минулому. Я повинна чи повинен залишатися в моменті, щоб піклуватися про себе та інших. Я маю право відчувати справжні емоції. Якщо ви серйозно налаштовані на боротьбу з дисоціаціями, почніть записувати ці моменти. Тільки-но ви навчитеся відчувати наближення або реєструвати початок дисоціації, ви зможете ефективно використовувати вправи і залишатися в моменті. Деякі люди регулярно стикаються зі станом емоційного оніміння, з яким їм важко впоратися. Ці люди можуть завдавати собі шкоди, різати себе, обпікати, бити чи дряпати, щоб мати змогу відчути хоч щось. Нанесення собі шкоди в такий спосіб не є здоровим, і це не вирішує, а лише погіршує проблему в довгостроковій перспективі. У цьому випадку кращим варіантом є гумка на зап'ясті. Якщо у вас виникає потреба в больовому стимулі, просто натягніть і відпустіть гумку. Вивчивши і зрозумівши свої тригери дисоціації та усвідомивши негативні наслідки, вам буде легше відмовитись від деструктивної поведінки і замінити її більш дієвими засобами самодопомоги. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, щоб ця інформація охопила більшу кількість глядачів. А також поділіться цим відео з тими, кому воно знадобиться. Щиро дякую, що залишалися зі мною. Побачимось наступного разу.